Оптимізація медичних закладів у Дніпрі може призвести до відсутності лікарів певної спеціалізації у лікарнях обласного центру, розповідає журналіст Олексій Доніченко. Муковісцидоз – це одне із найпоширеніших генетичних захворювань в Україні, яке вражає всі системи організму. Якщо не виявити хворобу вчасно, люди не доживають і до 16 років. В Дніпрі близько 40 дітей, у яких діагностовано цю хворобу. Але насправді їх кількість набагато більша. Бо на кожного виявленого пацієнта припадає 100 невиявлених. Дане генетичне захворювання дуже важко діагностується. Тому наявність у лікарнях висококласних спеціалістів, які можуть виявити хворобу та надати вчасну допомогу, життєво важливо. Собственно, эта ситуация, она не первого дня, она продолжается уже на протяжении последних 4 лет. 3 года назад была реформа, сократили медперсонал, сократили больницу. Они это называют реформой, но на самом деле они сократили весь персонал, сократили лишко. И на сегодняшний день они продолжают в том же темпе. Они сокращают ставки врачам, они убрали все надбавки, которые были до 24-го, врачи работали. И на сегодняшний день они уже добрались до ставок врачей. Врачи, которые имеют опыт более 20 лет, опыта работы. И эти врачи нам нужны, потому что дети, это не дети одного дня, это не консультация. Это дети, за которыми надо постоянно наблюдение, медицинское наблюдение. И если, допустим, одного даже специалиста уволить, то это чревато серьезными последствиями для наших детей. Это с учетом того, что инфляция составляет там, после 24 там, февраля, она там порядка 40-50%. И та заработная плата, которую они получали, она наоборот должна быть увеличена с учетом инфляции. А они наоборот, они мало того, что не оставляют эту заработную плату, они ее еще и уменьшают. Вот в этом заключается основная проблема. И тем самым наши градоначальники, да, там, в лице Филатова там, и Бабского, они сегодня выжимают их. Выжимают их с той целью, чтобы где-то себе угодить, я думаю. Лікарі однієї з лікарень обласного центру, де надавали донедавна допомогу хворим на муковісцидоз, отримали попередження про зміну істотних умов праці. В документі, який надійшов з Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міської ради, зазначається встановлення неповного робочого часу. На прийняття рішення медичні працівники мають 6 діб. Або погодитися на зменшення робочої зміни і, відповідно, зарплатні, або звільнитися з посади. Юристи почали розбиратися у законності дій Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міської ради. У Кодексі законів про працю України визначена стаття 32, в якій зазначено, що зміни істотних умов праці вони можуть бути запроваджені, якщо відбуваються зміни в організації виробництва і праці. Якщо змін в організації виробництва і праці не відбувається, то тоді не можуть бути запроваджені зміни істотних умов праці. Також зміни істотних умов праці можуть бути запроваджені лише в тому випадку, коли неможливо попередні істотні умови праці зберегти. От я дивився попередження, яке вручається працівникам Дніпровської дитячої міської лікарні номер 6. Там взагалі не зазначається ні про зміни в організації виробництва і праці. Є посилання на наказ, однак працівників не безпосередньо не ознайомлюсь з даним наказом. Працівники вимушені витрачати час для того, щоб взагалі отримати його копію, а потім, коли отримують копію наказу про зміни істотних умов праці і переведення на неповний робочий день, там взагалі немає жодного слова про те, що були запроваджені зміни в організації виробництва і праці, з чим вони були пов'язані, що було підставою в організації зміни, запровадження в змінах організації виробництва і праці. Тобто, що було підставою, взагалі не зазначено. Більше того, навіть не зазначено, так в чому полягає безпосередня зміна неповного переведення неповного в робочий день. Тобто, навіть не зазначили, який неробочий день, неповний робочий день буде безпосередньо запроваджений для працівників. Вони навіть не знають, 4 години будуть працювати, 2 години. А працівники, у них 4 жовтня було попередження, 10 жовтня вже потрібно безпосередньо вводиться запровадження зміни істотних умов праці. У працівника за 6 днів
враховуючи те, що його не повідомляють, він за 6 днів ніяким чином не може встигнути отримати всю необхідну інформацію для того, щоб для себе прийняти рішення, так погоджуватися зі зміною істотних умов праці чи ні. Люди категорично проти такої оптимізації лікарів. Пані Валентина звернулася до міської ради Дніпра із запитом, але відповіді не отримала. Я хочу виступити в підтримку наших дорогих докторів, які спасають наших діток з тяжкими патологіями. Вот. Хочемо виступити в їх захисту, тому що зараз, коли вони витягують дітей наших, ми дуже хочемо поспособствувати, щоб вони не можемо стояти в стороні і дивитися, як таких професіоналів обіжають. Чи доведуть юристи неправомірність дій міськради, чи отримують хворі вчасну допомогу? Ми слідкуємо за ситуацією і обов'язково вас поінформуємо. Олексій Доніченко, Андрій Лисенко, новини Д1.